Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні субота, 10 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. Нам один рік. Патрульна поліція Миколаївщини святкує сьогодні день народження. Лави Національної гвардії України поповнились на вірність українському народові. Сьогодні присягнули 25 вояків. Нумо, хлопці, сила духу та волі у змаганнях в школі номер 39. Новини спорту. Всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби визначив найкращих спортсменів у своїх вагових категоріях. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Інфраструктура Миколаївщини загалом та найбільш проблемні об'єкти були в центрі уваги учасників виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Далі докладніше розповість Федір Бондар. Ініціював засідання голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко, донедавна член саме цього парламентського комітету. Аналізуючи ситуацію в області, потужний потенціал Миколаївщини підкреслювали і представники місцевої влади, і гості. За офіційними даними, у поточному році область займає перше місце серед регіонів України за приростом капітальних інвестицій та одне з перших за показником приросту іноземних інвестицій. Миколаївщина демонструє прагнення до реформ і здійснює реальні кроки на цьому шляху. Тому що сталий розвиток регіону надалі є запорукою добробуту держави, а бюджетний комітет буде сприяти вирішенню нагальних проблем і питань області для її успішного розвитку. Але попри реалізацію сучасних та перспективних проєктів, проблем залишається багато. Відомі вже на всю Україну як жахливі миколаївські дороги. Гості змогли також з ними познайомитися. Я не показував найкраще. Чому? Тому що у нас є якісь перемоги, ми про них знаємо. Я показував, як є. Тому ми так поїздили, нас так пошутало. Повертаюся. Автодороги. Ну, хочу сказати, що доріг вони є, але з іншого боку їх нема. Так само Олексій Савченко висловився і про залізничний вокзал, що вже багато років перебуває у стані ремонту і модернізації. Я хочу сказати, що це не вокзал, це платформа. Вокзалу у нас немає. Залізничного вокзалу у нас немає. Але саме стан автошляхів, як найбільш яскравої, так би мовити, антивізитівки Миколаївщини, викликав найбільш жваві дискусії в ході засідання. Миколаївська область в 2016 році було виділено 100 мільйонів гривень з держбюджету і 247 мільйонів також з держбюджету по програмі кредитування. Да, 347 мільйонів з державного бюджету було виділено коштів. А тепер відповідь для вас тут всіх. Використано 39 мільйонів гривень. Долучалися до обговорення і народні депутати, обрані на Миколаївщині в мажоритарних округах та за партійними списками. Щоправда, з 11 були присутні лише 5, і депутати обласної ради. Зокрема, критикували учасника засідання, заступника міністра інфраструктури за недолугу кадрову політику, внаслідок якої керівники дорожніх служб області надто часто змінюються. Нерідко підставою для зміни є порушення справ у відношенні керівників. Зрештою, певний позитивний наслідок виїзного засідання бюджетного комітету таки є. Цілком ймовірно, що наступного року Миколаївщина зможе долучитися до експерименту, який вже поширився на кілька регіонів України. Йдеться про можливість використовувати на вирішення місцевих проблем, в даному випадку ремонт і будівництво доріг, половини від коштів, зібраних митниками понад офіційно заплановане. Сьогодні дійсна подія. Яка саме подія? Сьогодні дякувати голові, підтримана пропозиція. Чого саме підтримана пропозиція, чого саме дякувати голові? Тому що в першому читанні прийнятий бюджет. І в нас є тільки цей тиждень для того, щоб ми зробили певні поправки. І вони зроблені. Поправка внесена і внесена Миколаївська область. Як експериментальна. Хоча реалізація цих планів ще потребує затвердження іншими центральними органами. Докладніше про виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань бюджету розповімо в завтрашньому випуску щотижневика «Крапки над І». Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Рік Миколаївській патрульній поліції сьогодні у силовиків був день відкритих дверей. Рівно рік тому подивитися на нових поліцейських з'їхалося чи не все місто. Сьогодні людей менше. Втім, на річницю патрульних прийшли цілими родинами. У мене син взагалі фанатіє від
полиции, у него и игрушки полицейские, и хочет быть на утреннике полицейским. И для него это большая радость, такой праздник, что день открытых дверей. Можно прийти, посмотреть на полицейских, померить бронежилет, посмотреть полицейскую машину. Від патрульного авто шестирічний Гліб у захваті та ділиться враженнями з журналістами. У них такі фари круті, і внутрі всякі там кнопки, і всякі там деталі, не у таких машин, як у легкових простих. За спокій на вулицях Миколаєва та порядок на автошляхах відповідають майже 500 силовиків. Ці люди, яким я дуже вдячний, рік назад прийняли для себе, особисто для себе, важливе рішення. Вони взяли на себе відповідальність в нелегкий для країни час, вдіти, як ви кажете, погони і встати на захист безпеки громадян, забезпечення прав і свобод громадян, які прописані в Конституції. І не тільки словами, а й ділом показати, що вони дійсно відповідальні молоді люди. Серед поліцейських кожен десятий – це учасник АТО. Понад 80% мають вищу освіту. Це колишні перекладачі, інженери, програмісти, журналісти, медики, фінансисти одягли форму патрульного. За рік патрульні придбали дуже багато опиту. Ті поставлені задачі, які були їм озвучені, вони виконали, вони стали спеціалістами, але це не означає, що вони повинні остановитись, вони повинні постійно свої професійні навички підвищувати. Чимало жінок-поліцейських патрулюють вулиці Миколаєва. У нас дуже дружній колектив, у мене в роті 28 чоловік. Всі один одного підтримуємо, допомагаємо, виручаємо в різних ситуаціях. Ситуації бувають складні, нестандартні. Всі патрульні поліцейські пройшли спеціальні курси, де їх навчали інструктори України, Канади та США. Коли є виклик, що щось коїться, і дуже багато людей, вони дуже агресивні. Тобто таким чином ми також реагуємо на усі ці випадки. Ми на наших тренуваннях намагаємось відпрацьовувати абсолютно усі обставини, так що ми підготовлені, за це можна не переживати. Відтак, навички тактичної підготовки та користування зброєю удосконалюють щодня на тренуваннях. Екіпіровки в нашій є щит, бронежилет, шлем, називається сфера, ПР, у нього 73 сантиметри, його резинова дубинка, синяков там сильних не залишає. Бронежилет десь приблизно 5 кг весить, легкий, легкого класу, ну, від ножей, від резинових пуль захищає. Після урочистостей поліцейські приступили до виконання своїх службових обов'язків. 40 нарядів вже вийшли на патрулювання вулицями міста Миколаєва. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні лави захисників батьківщини поповнились з гордістю та належною гідністю. На вірність Україні присягнули воїни Національної гвардії. Це строковики і вояки за контрактом. Майже місяць тривали навчальні збори. А вже сьогодні 25 військовослужбовців строкової та контрактної форм служби Національної гвардії України урочисто присягнули на вірність українському народові. Я, Потушинський Олександр Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Військовослужбовці строкової служби, тут знаходилось 10 чоловік, остальні 15 військовослужбовці, це були військовослужбовці за контракт. Понеділка вже буде мандатна комісія, і ми їх будемо розподіляти по штатним підрозділам. Для новобранців служба в Національній гвардії – це почесно. Кажуть, що не вагались, чи йти до армії, адже це обов'язок перед державою та можливість навчитись новому. Перше, в чергу, мабуть, виховання мужества якогось, ну і дисципліна, ну і яким-то мужським качеством, яке дає, мабуть, тільки армія. У родині Гололобових справжнє свято. Сьогодні син та онук Микита склав присягу. Рідні пишаються тим, що хлопець став бійцем Нацгвардії, а в майбутньому має намір бути офіцером. Адже служіння Україні в цій родині – це традиція ще від прадіда. То до кожного молодого чоловіка для виховання своїх нравів, якихось мислей. Це до кожного парня. Дай долг своїй родині, захищати свою родину. Є мислі для поступлення в Харківську Національну академію Національної гвардії. Щоб в дальнішому стати офіцером. Це в нашій родині служіння народу виховано, мабуть, ще з прадідів, тому це вже і
така традиція. Якщо чоловік, то він повинен мати силу, волю захищати родину, захищати свою країну і свій народ. Командування військової частини запевняє, строковики і надалі залишатимуться в пункті постійної дислокації. В зону ж проведення антитерористичної операції виїжджатимуть тільки військовослужбовці контрактної служби. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до Дня Збройних сил України у загальноосвітній школі номер 39 відбулись військово-спортивні змагання «Нумо хлопці». За традицією, протягом багатьох років старшокласники засвоюють уроки мужності разом із бійцями військової частини А-31-30. А також ми запрошуємо на вас. Основна мета заходу – перевірка фізичних та військових навичок майбутніх захисників вітчизни, виховання патріотизму та поваги до української армії. Вони вже проводяться 19 років і тільки з нашою підшефною частиною. Сьогодні хлопці повинні показати свою силу, свої вміння. І для нас це є підготовчий етап до міських змагань, бо в цьому році ми здобули перше місце і треба його відстояти з честю за Заводський район. У військово-спортивних змаганнях приймали участь учні 9-х, 10-х, 11-х класів та бійці військової частини 31-30. Було чимало цікавих інтелектуальних вікторин, захоплюючих конкурсів, такі як стрільба з гвинтівки, перетягування канату, штовхання гірі, складання автомату. Присутній на змаганнях «Нумо хлопці» зі своєю командою з військової частини. Будемо співпрацювати з школою надалі. Ми вже співпрацюємо багато років, тобто бажаємо тільки перемоги в змаганнях. Учасників змагань перевіряли на кмітливість і вміння працювати у команді, адже результат насамперед залежить від організованості та дисципліни, відчуття та розуміння товаришів. Участь у змаганнях дозволяє старшокласникам закріпити знання та вміння з основ військової підготовки, які отримали на уроках. На змагання прийшов, щоб доказати те, що ми 39-та школа є, і те, що ми на щось здатні, і показати свою силу. Протягом заходу один конкурс закінчився нічиєю. Один команда військової частини здобула перемогу. Як підсумок, з шаленим відривом перемогла команда загальноосвітньої школи номер 39. Денис Костенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перший всеукраїнський турнір з кросфіту серед військових. В турнірі взяло участь 14 команд, які представляли усі види військ Збройних сил України і команда ветеранів ВТО з особливими потребами ігри героїв. Трійку призерів склали команда високомобільних десантних військ номер 1. Це третє місце – команда військової академії міста Одеса. Друге місце – і переможці – команда високомобільних десантних військ номер 2. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Перший всеукраїнський турнір з функціонального багатоборства відбувся у Центральному спортивному клубі Збройних сил України у Києві. Організувала Федерація функціонального многобор'я України з цілею популяризації цього направлення, з цілею потім дальнішого признання цього направлення видом спорту. Турнір приурочено до 25-ї річниці Збройних сил України. Серед учасників – представники усіх видів військ та збірні команди вищих військових навчальних закладів. Кросфіт – це комплекс вправ, які виконуються з високою інтенсивністю, яка дозволяє в короткий час підготувати військовослужбовців, розвинути їх силу, витривалість. Також в цих змаганнях приймає участь команда «Ігри героїв». Це військовослужбовці, які отримали поранення і стали інвалідами під час захисту батьківщини на сході країни, в зоні АТО. Проте для всіх однакові комплекси вправ, однакові умови та суддівство. Ці хлопці мені настільки мотивують, що я не знаю, коли у мене опускаються руки, я не знаю, що мені робити. Ви знаєте, я просто вспоминаю цих хлопців, які без двох ног гребуть так, як я не можу грести, розумієте? Як я не можу грести, тому для мене вони викликають восторг. Змагання складалися з трьох комплексів вправ, які учасники виконували естафетою або командно. Всі суперники, всі хороші. Кожен має шанс, тому що комплекси настільки різнообразні, що просто іноді не встигаєш навіть дивитися, як турнірна таблиця змінюється. Хоча комплексів всього лише три.
Всім суперникам хочу сказати спасибо. Враження просто чудові. У нас кросфіт розвивається як нова дисципліна Збройних сил України. Я серйозно займаюся плаванням, велосипедним спортом, триатлоном взагалі. Біг, велоспорт, плавання. Це три складові. А кросфіт для мене це як більш таке загальнофізичний розвиток. Він для загальної підтримки форми. У запеклій боротьбі перемогу здобули десантники 79-ї бригади. Дух захватывает просто. Ребята, многих ребят я знаю, многие ребята принимали участие в антитеррористической операции. Они мало того, что активно, да, участвуют в антитеррористической операции, но они и участвуют в таких тяжелых, физически тяжелых и морально тяжелых соревнованиях, потому что каждое соревнование – это подготовка морально, подготовка физически. Ірина Монастирська, Олексій Чубашев, Євген Роженюк, Військове телебачення. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація нової книги поетичного вернісажу «На ранковій зорі» миколаївської поетеси Гани Король. Про що це видання? Далі у випуску. Поетична збірка «На ранковій зорі» – вже восьма у творчому доробку поетеси. Поезії написані українською та російською мовами, сповнені особливої чуттєвості та мелодійності. А тому багато її творів покладені на музику місцевими композиторами і стали популярними піснями. «Ода рідному краю» ввійшла у збірку «Місто моє сонячне», яка містить всі написані про наше місто пісні. Останнім часом у мене вже традиційно, напередодні мого дня народження, який буде 12 грудня, виходять мої поетичні збірки. Це вже хороша, добра традиція. Чому саме зараз поезія? Я вважаю, що поезія – це те, що гріє душу. Це те, що наснажує, це те, що окриляє. В усі часи пройде все, а музика, поезія – це вічні цінності. На презентації були присутні миколаївські поети та письменники, поціновувачі творчості Гани, її колеги та творча інтелігенція. Співведучою вечора разом з автором була миколаївська журналістка Тетяна Даниленко. В рамках презентації також відбулася благодійна акція з продажу збірки «На ранковій зорі», а кошти будуть передані на лікування онкохворої Наталі Маринченко. Я сьогодні тут як гость вместе со своей молодой командой, со своими студентами університету третього покоління. К сожалению, з творчеством не знакомы і спеціально прийшли для того, щоб познайомитися з творчеством Анни Король. Я многих знаю своїх колег по різним обществам, ну, прежде всего, літературним. Ну, естественно, в какой-то степени немного і Анну Король. У гості зустрічі мали можливість познайомитися ближче з авторкою та її новою книгою, послухати вірші у виконанні поетеси. Він лиш несе того, хто осідлав змарнілий час, щоб той і не пручався. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Пісні легендарного шведського гурту «Абба» прозвучали в виконанні артистів Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. На великій сцені відбулася прем'єра всесвітньо відомого мюзиклу «Мама Мія». Почалася історія мюзиклу 6 квітня 1999 року, коли відбулася його перша прем'єра у столиці Великобританії. Ідея створення належить палким шанувальницям гурту – музичному продюсеру Джуді Креймер, драматургу Кетрін Джонсон та режисеру Філіді Ллойд. Усупереч прогнозам на постановку чекав грандіозний успіх. «Мама Мія» отримав номінацію на музичну премію «Тоні» і був поставлений у Лас-Вегасі, Мадриді, Москві і ще у багатьох містах світу. На сцені Миколаївського академічного українського театру його поставили вперше. До прем'єри готувалися 2 місяці. Були задіяні 2 команди – із нашого театру та Херсонського. А саме балетмейстер, хормейстер та режисер-постановник Сергій Павлюк. Більш відомий в Україні за драматичними постановками. За словами директора, актори працювали з ентузіазмом та віддачею. Зайняті і звісні актори, заслужений артист України Олександр Чесняк – це перша його роль в статусі заслуженого артиста, і заслужений артист України Андрій Дерік, і Олег Мамикін. І я сказав, що дебют для нашої молодої актриси в головній ролі Інни Пірожанської і вже більш відомої Єлени Галушко в ролі мами Мії. Очень интересная, разнообразная хореография балета. То есть вот такая группа, совместная работа, сказывается уважение, доверие двух театров друг к другу, дружба к двух театрам. Мы
переживаем друг за друга и все время в творческом плане работаем в сотрудничестве. Гурту «Абба» вже не існує, однак їх пісні продовжують жити, а мюзикл «Мама Мія» увіковічить їх в історії. Творчество «Абби» знають всі во всьому світі, невозможно їх не любити, невозможно їх не знати. Дуже положительно відношусь к творчеству «Абби». І, собственно говоря, сьогоднішній спектакль построєний на даних композиціях. Ребята прекрасно справились з вокальною партією, і з ігрою. Здесь завжди все на висоті. Нравится, получаю большое удовольствие. Очень люблю, мы на ней выросли. Мережа Інтернет стверджує, що кожного дня більше 18 тисяч чоловік в усьому світі відвідують мюзикл «Мама Мія». За весь час прокату вистави він був поставлений у 140 містах. Сьогодні «Мама Мія» є лідером за кількістю постановок у Гамбурзі, Лас-Вегасі, Лондоні, Мадриді, Нью-Йорку. Тож пісні «Абба» надовго залишаться у пам'яті мільйонів. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському муніципальному колегіумі відбувся семінар з айкідо. Навчати дітей та дорослих різним прийомів приїхав відомий майстер Лео Татамакі. Як тільки заходиш у зал, не розумієш, де ти – у Японії чи досі на батьківщині. І це не дивно, адже семінар вів справжній сенсей – Лео Татамакі. Сейчас у нас проходит мероприятие, которое называется семинар. Это активное занятие под руководством мастера Лео Тамаки, который приехал к нам с Франции, который является японцем. Зацікавив захід і дітей, і дорослих. Всі вони із захопленням спостерігали за вчителем та слухали його поради. Адже таку класичну техніку не часто зустрінеш в Миколаєві. Практикует уже 37 лет, и в Японии он тоже преподает, и он приехал, чтобы поделиться сюда со своими древними способами айкидо. Все люди, которые тут присутствуют, они все свободны в своем выборе, и они пришли, чтобы насладиться боевым искусством. Секрет техніки був звичайним – не використовувати фізичну силу, а долучитись до внутрішньої енергії. І завдяки цьому ставало дедалі цікавіше спостерігати за процесом. Я займаюся вже 3 роки. Мені подобається дуже займатися. І мені подобається Лео Тамаки. Він мене впечатлив, що... То, что очень интересно там было, ну и немножко сложно. Дивно було спостерігати і за тим, як тільки Лео плескав у долоні, всі миті збирались навколо нього, аби не прогавити черговий секрет техніки айкідо. Техніки у нього чуть-чуть не такі, як приїжджали люди, які раніше. Ну що хочу сказати, інтересно по-новому, чуть-чуть не так, як нас здесь учать, ну... Учимося, як опит перенімаємо. Я й сама не втрималась і долучилась до процесу. Спробувала повторити за сенсеєм. І можу сказати чесно, вдалося не одразу. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж спортивної тематики всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби в пам'ять Петра Барашковського сьогодні відбувся в обласному центрі. Юні спортсмени з Києва, Одеси, Кривого Рогу, Павлополя і, звісно, Миколаєва вийшли на татамі. Усього зареєструвалося 237 учасників. Вік від 9 до 12 років. Цілий день на змаганнях працювала наша знімальна група. Отже, матеріал дивіться вже завтра у крапках над «і» у 19-й, а сьогодні лише трохи відео з відкриття турніру. Сьогодні я приїхала підтримати молодих спортсменів, тих, хто дійсно є представниками дуже класного виду спорту греко-римська боротьба, тому що багато моїх і близьких людей, і взагалі мужніх хлопців займаються таким видом спорту. Також цей турнір проходить в честь загиблого Петра Барашковського, і це теж захід в честь і в пам'ять загиблого. Тому в даному випадку тут поєдналися і вшанування пам'яті, і спорт, і діти, тому це свято, свято спорту. Борьба – це такий вид спорту, який є правила
по которым по правилам судят борцов. Вот это правила, утвержденные ФИЛА. Вот. Ну вот по этим правилам мы работаем с детками. Ну дети знают эти правила и по правилам борются. Що ж, це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти. Я бажаю вам усього найкращого, будьте здорові, головне, і вдалих вам перемог. До побачення.